Профільна комісія облради вирішила провести конкурс на посаду директора театру «Корифеїв» у той час, коли цю посаду з минулого року вже займає В'ячеслав Вандрашек. Аби розповісти про тиск облради, директор провів прес-конференцію. У мене є контракт, підписаний з обласною радою, який діє до кінця військового стану. І цей контракт може бути розірвано лише в двох випадках – або по згоді сторін, або рішення суду. Ні того нема. По якій причині оголошують конкурс на заміщення посади, яка не є вакантною, ну це вже інше питання. Митець – переселенець Херсонщини та має досвід у роботі з театром. Посаду в театрі «Корифеїв» йому запропонував колишній голова Кіровоградської облради Сергій Шульга. Втім, зі зміною керівництва облради змінилися кадрові рішення. І Вандрашику запропонували самостійно покинути посаду, на що він відмовився. Після цього розпочалися перевірки культурного закладу та пошуки скелетів у шафі. Вони просто кажуть по-кіровоградськи: «Ти не наш». На мене прислали перевірку. Перевірка закінчилась нічим, акту мені не надали, до сих пір його офіційно не надали. А людей, які перевіряли, обласна рада розпустила, бо не нарили. Розумієте? Оце Кіровоградська область, це відбувається тут. Повне беззаконня. Яка така необхідність зараз прибуткову організацію, яка працює і слоганом якої є «Працюємо на перемогу», плюс ми волонтеримо, плюс ми донатимо, плюс збираємо кошти, в нас стоїть скринька, ми просимо глядачів допомогти, ми купили тепловізор, ми купили квадрокоптер. Яка необхідність зараз це робити? У свою чергу ми отримали текстовий коментар від голови обласної ради Юрія Дрозда. Це справедливо, адже до конкурсних комісій будуть включені і представники громадськості, і представники трудового колективу. Кожен повинен мати право брати участь у конкурсі, презентувати свою програму розвитку тієї чи іншої комунальної установи та доводити своє бачення управління. На цьому також наголошував раніше. Така ж практика призначення на посади керівників є в інших областях. Прикладом у Львівській, Волинській, Черкаській. Ще раз наголошує, одноосібне призначення будь-кого – це не про обласну раду. Обурені рішенням обласного керівництва і актори театру. Приймати нове керівництво не будуть, попереджають артисти. Ми не працюємо під керівництвом. Ми працюємо з компетентним, адекватним, творчим, прогресивним керівником. Працюємо з ним пліч-опліч. По будь-якому питанню, які виникають, якісь ідеї, ми працюємо за одним великим творчим столом. Збираємось, вирішуємо усі питання. Ми будемо боротися за свого керівника, бо нам просто не залишають вибору. Дуже прикро, що під час війни ми маємо боротися, відстоювати свою історичну культурну спадщину, але в нас просто немає виходу. Пускати справу на самотік театрали не збираються. Консультуються з юристами та правозахисниками. Беззаконня не може діятися під час війни. Ми будемо звертатися в прокуратуру, всі які інстанції, після цього це будуть дипустанови всіх інших країн, тобто посольства, ми організуємось. Працівники театру стверджують, за нового керівництва заклад став більш успішним. Навіть попри кадровий голод і умови війни, ювілейний сезон театру пройшов успішно. Вдалося поставити 6 вистав та 2 концертні програми, що призвело до збільшення потужності роботи та заробітків. Час дуже складний. Я не можу сказати, що ми виживаємо. Ми рухаємося вперед, ми працюємо на Кіровоградщину, перш за все. Ми поїхали на гастролі, щоб ви розуміли, наприклад, Миколаївський національний театр, де наш театр не був 22 роки. Коли все це відбувається, саме страшне, що ці люди не ходять в театр, вони не знають. Якби вони пройшли комісію, подивились, знайшли недоліки, а у нас тільки плюси. Можливо, це їх злить, що щось відбувається гарне, і це роблять не вони. Якщо конкурс на посаду директора будуть проводити, В'ячеслав Вандрашек планує взяти участь у ньому. У той же час актори театру не здаються і продовжують виступати та готувати нові вистави для глядачів. А CBN слідкуватиме за подальшим перебігом подій. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.